Медицина не для всіх. 25 тисяч киян незабаром можуть залишитися без допомоги лікарів. Керівництво Міністерства охорони здоров'я вирішило закрити одну з найбільших медико-санітарних частин столиці. Її працівники вийшли на мітинг. Подробиці у нашому матеріалі. Медсанчастина номер 18 почала свою роботу у 1986 році. Зараз вона обслуговує кілька районів Києва. Загалом майже 25 тисяч пацієнтів. Тепер через 32 роки в Міністерстві охорони здоров'я вирішили провести реорганізацію і звільнити понад 200 медичних працівників. Стоп ліквідація! Співробітники медсанчастини зібралися біля будівлі невеликої республіканської клініки. Сюди на нові робочі місця керівництво МОЗ обіцяло перевести всіх працівників 18-ї лікарні. Коли вийшов наказ 781, підписаний Уляною Супрун, де було указано, що нас реорганізують і трудоустроюють в цю клініку, прийшло кожному попередження, де указано, що всі звільняються, і всіх на біржу. Це вже п'ята акція протесту медиків, а отримати будь-які пояснення від міністерства лікарі намагаються третій місяць. Причину МОЗ не пояснює. Ми записувалися до Супрун на прийом. Вона прийом не веде особисто. Медики підозрюють, на будівлю лікарні поклав око хтось з чиновників. Перш за все їм потрібна будівля, люди, простий люд, і оці 25 тисяч, ми люди прості, і оці 25 тисяч людей, простого люду, який потребуються в нашій допомозі, вони нікому не потрібні. Лікарі кажуть, після того, як ситуація набула розголосу, МОЗ почало діяти радикально, шантажує співробітників невиплатою зарплати і звільненням. Лікарі отримали по 200-300 гривень. Що це за країна? Що це за зарплати? Ви розумієте, що люди всі на взводі. Головний лікар, начмед, яких головний бухгалтер, яких звільняють по статті. За що? За те, що людина бореться за своє право працювати. Найближчим часом медперсонал спробує востаннє достукатися до керівництва МОЗу. Якщо їх не почують, люди готові до масштабних мітингів. Персонал 18-ї медсанчастини вже готує позов проти чиновників. Юлія Касян, Даніїл Снісар, Олексій Шматов. Новини телеканал Інтер.